сотни. Пам'ятаймо! Божемо! Азов народився на фронті. В той час, коли Україну поглинув суцільний хаос. В той час, коли ми з вами реально могли втратити свою незалежність. Саме в такий час для нас важливо утримувати пам'ять про наших братів, про тих, кого сьогодні тут немає, немає в цьому строї. Повернулися живими наші бойові побратими, які назавжди залишилися в нашому строю. Їх імена навіки закарбовані в історії визвольних змагань за незалежність України. Жодне віддане життя не є забутим, а лише розпалює полум'я наших сердець та надихає на подальшу боротьбу.